це Сполучених Штатів Америки, це рішення Аризони, штату Аризони. Власне, це дуже важливо. Бачите, як виглядає ефектно цей штамп, ця печать на цьому документі. Одним із останніх минулого року рішення про визнання Голодомору геноцидом прийняв Валійський парламент. Це Британія, але Уельс. Але Валійський парламент схвалив рішення, в якому він записав, що ми визнаємо значну роль журналіста Гарета Джонса, валійського журналіста, у поширенні правди про Голодомор. І от для мене було дуже важливо, щоб в цю книгу війшло ще щось про Гарета Джонса.